Let's talk about changed lives. Ми поговоримо про те, як вона змінює життя людське. Now, think about this. Думайте. The Bible has the power to change a person's life more than any other book. Біблія має силу змінювати життя людське більше, ніж будь-яка інша книга. Before I was a Christian, перед тим, як я став християнином, I was an alcoholic. Я вживав алкоголь. I was addicted to tobacco. Я курив дуже багато. I was involved in immorality. Я жив такий аморальний спосіб життя. And yet the power of God's word changed my life. Але сила Божого Слова змінила моє життя. It made me a totally different person. І дійсно зробила мене абсолютно іншою людиною. I had tried everything else. Я в житті пробував все, що тільки міг. Nothing else worked. І нічого не спрацьовувало для того, щоб змінити мене. I met a lady once. Одного разу я зустрівся з She жінкою, got baptized in one of our seminars. яка прийняла хрещення після іванської She програми. had smoked cigars, not cigarettes, but cigars for over 60 years. Вона курила сигари, оці такі великі, да, сигари, більше 60 років. She had tried to quit hundreds of times. І вона сотні разів намагалася кинути це. And she could not. Але в неї це не виходило. And yet the power of God's word changed her life. Але сила Божого Слова змінила її життя. And in one attempt with Jesus, she quit. І одним тільки, скажімо так, тільки за допомогою одного спілкування з Богом вона могла залишити таку звичку. Today she's a church member in California. Сьогодні вона є членом церкви в Каліфорнії. So God's word has the power to change lives. Отже, Боже Слово дійсно має силу змінювати життя. I told the story, I think I can't remember who I told it to. Не If it пам'ятаю, was a person. Stop me if I've already told you the story. розказував одну історію. Зупиніть мене, якщо я вже вам розказував її. When I was in Romania, Розказував, що коли був в Румунії, there was a woman coming to the meetings, то одна жінка приходила на семінар, and her husband was threatening her life. і її чоловік погрожував їй життям. Sorry. We're going to have some entertainment along with the class. I'm sorry. And Отже, maybe turning it off is the solution. і жінка розказувала, що її чоловік погрожував фізичною розправою за те, що вона приходила на іванську програму. Her husband was a drunkard. І її чоловік був п'яницею. And he was threatening her, saying, "Don't come back to those meetings." І він погрожував їй і казав, що вона не повинна повертатися на цю They програму. had a little child, a little boy, І в них був хлопчик один, дитинка. and in his rage, he punched the little boy and knocked him out. І він такий був ярий, цей чоловік, що він від гніву до жінки вдарив свого сина, так що син просто знепритомнів від The того. man had a real anger problem. Дійсно, цього чоловіка були проблеми з гнівом. He told the woman, "If you go back to those meetings, I'm going to kill you." І він розказав жінці, якщо ти повернешся ще хоч на один вечір, я тебе вб'ю. She kept going. А вона продовжувала ходити. When she came home that same night, he beat her until she could barely move. Отже, після того, як він це сказав, вона пішла знову на програму, прийшла додому, він її дуже сильно побив, так що вона майже не могла пересуватися. The next day, she went to the meeting again. Наступного дня вона знову пішла на програму. When she came home, he beat her again. Коли вона прийшла додому, знову відчула побої чоловіка. That Sabbath, she was planning to get І в цю baptized. суботу, на тому тижні, вона планувала прийняти хрещення. And she said, "You can beat me all you want, but I'm going to follow І Jesus." чоловікові сказала, можеш мене бити скільки тобі тільки хочеться, але я знаю, що я буду слідувати за He Ісусом. said, "If you go to that church to get baptized, I will kill you." І він знову ж таки погрожував і сказав, що ти приймеш в цій церкві хрещення, то я тебе точно вб'ю. Sabbath morning came and she was leaving her home to go to the church. В суботу рано вона виходила з дому, щоб іти в церкву. She heard the door open to the house and he came running out. І вона вийшла і почула, як за нею двері знову відкрилися, і чоловік вибіг на двір за нею. He had a big knife in his hand В руці був величезний ніж у нього. and he was coming at her he was going to stab І her. він підбігав до неї і збирався цим ножем вдарити її. He got in front of her. Він став перед He нею. had the knife like this. Отак вже тримав на неї цей He ніж. said, "I told you I would kill Сказав, you." я ж тобі говорив, що я тебе вб'ю. He said, "Are you gonna choose your life, or are you gonna choose to follow this І Jesus?" запитав, ти що, вибираєш своє життя, чи вибираєш іти за цим Ісусом?
And she said, Jesus has changed my life. І вона сказала, Ісус The змінив Bible моє has життя. changed my life. Біблія змінила моє життя. And she said, if I cannot live without it, then I will not live at all. І вона сказала, якщо я не буду жити, якщо я не можу жити без Біблії, значить я можу не жити взагалі. She says, the only way he'll stop me is if you put that knife through my І throat. вона сказала, єдиний спосіб, яким ти дійсно мене можеш зупинити слідуванню за Христу, це перерізати мені горло. When he looked into her eyes, he knew that she meant it. Коли він подивився їй в очі, то він зрозумів, що She вона wasn't afraid of him. мала це на увазі і не боялася його. God had given her the strength to stand Бог up дав there. їй силу стояти перед такими випробуваннями. He dropped the knife. Він ніж випустив з руки, He fell down to his knees впав на and began коліна to cry. і почав плакати. He said, all my life I've been looking for something that's worth living for. Він сказав, все своє життя я шукав щось, сенс якийсь, заради якого варто було б жити. He said, all my life I've wanted something that was worth dying for. Він сказав, все своє життя я шукав щось, заради чого було б варто вмерти в житті. If you believe that this Jesus is worth dying for, then I need to know him too. І якщо ти віриш, що цей Ісус, це хтось такий, за кого варто померти, то я хочу теж дізнатися, хто це такий. Ну все. It just broke this phone. I'm switching it off, it doesn't do it. Батарея достатньо. Та поставила вже звук. Та я виключаю, він не виключається. That's it. And so that day he went to the church with І her. після цього випадку він той же вечір пішов з нею в церкву. She got baptized and he started Bible studies, and later he was also baptized. Вона прийняла хрещення, а він в цей час почав досліджувати Біблію, проходити уроки по дослідженню Біблії, і пізніше теж прийняв хрещення. So how is it possible that a person who was a drunkard or on drugs can read the Bible and overnight it can change their life? Чи можливо, що людина все життя жила таким життям, і потім за один вечір, зустрівшись з Ісусом і почавши досліджувати Біблію, приймає рішення повністю змінити своє життя? You know, your testimony is the most powerful evidence that the Bible is true. Знаєте, ваше особисте свідчення, навернення і досвід з Богом є наймогутнішим доказом того, що Біблія дійсно є істинною книгою. People can argue with you about the Bible, but they can't argue that your heart has changed. Люди можуть сперечатися з вами відносно Біблії, але вони не можуть заперечувати той факт, що ваше серце, ваше життя змінилося. People have tried other religions. Люди, які зверталися до різних релігій, They've tried willpower, люди, які self-motivation. намагалися розвивати в собі дух, вчити себе мати контроль над своїм життям, над своєю волею, над розумом своїм. But it's been proven time and time again that those things don't provide personal power. Врешті-решт приходять до розуміння, що такі речі не дають людині в житті дійсно перемог і цієї особистої впевненості і сили. But the Bible provides power for Але victory Біблія дає цю силу and для for a changed перемоги. life. Для перемоги і для зміненого життя. All right, then the last one is just plain reason. І останнє, про що ми хочемо поговорити сьогодні, це логічне пояснення. Now think about this. Even people who deny the Bible believe that Jesus actually existed and he was a good moral Навіть man. люди, які відштовхують Біблію, заперечують її, знають, що людина на ім'я Ісус Христос дійсно існувала в історії. But if a man is a good teacher and he's a good moral man, does he teach other people to lie? Але воно говорить, що він був просто гарною людиною і вчителем, нічого більше. Однак, якщо гарний вчитель не буде вводити людину в обман, Will he do that? A good moral man? Чи буде гарна моральна людина вводити людину в обман? Якщо Ісус був просто гарною людиною моральною, чи вводив він людей в обман? So the skeptics, they say, oh, Jesus was a good man. He taught many good things, but that's as far as it goes. Такі люди говорять, багато людей говорять, що дійсно Ісус був просто гарною людиною. Він вчив багатьом корисним, приємним речам, але це все, що в чому була його сила. He wasn't anything more than that. Він не був нічим більше, ніж просто людиною. But that is not what Jesus did not give us the option that he was a moral man. Але Ісус не дав нам, скажімо так, не залишив нам права робити цей особистий визначення того, що він був просто моральною хорошою людиною. He didn't claim to be just a man. He claimed to be the Son of God. Він не просто говорив учням, що він був людиною хорошою, моральною, а говорив про те, що він був Сином Божим.
Jesus didn't only make that claim, but he also taught his disciples that. І він не просто говорив про це людям, скажімо так, тут і там десь, а вчив своїх учнів тому, що він був сином Божим. And he taught them to teach other people that. І він також учнів своїх спонукав, щоб вони іншим людям розказували про цю істинність. So either Jesus is the Son of God, Тому питання в наступному. Або Ісус дійсно Син Божий, or he's the greatest deceiver the world's ever seen. або в іншому випадку він просто найбільший шахрай, якого коли-небудь тільки цей світ бачив. Or he's crazy. Або ще один варіант, він просто божевільна людина. You could only have three options. Тобто для людини у визначенні того, хто такий Ісус, може бути тільки три варіанти. He's either a liar, Або він великий шахрай, He's crazy. брехун, або він божевільна or he людина, really is who he або said he він was. дійсно є той, ким він себе називав. And there really is a God. І він дійсно є Богом. Now think about the apostles. Подумайте, будь ласка, про апостолів. I don't know if I have a slide for this or not. I don't think so. Think about the apostles, guys. Подумайте про апостолів. I mean, just use your plain reason here. Просто використати тут свої, логічне, логіку. The disciples before the cross, І учні перед розп'яттям Христа, до розп'яття, they were weak, були духовно такими ще незрілими, they were prideful, були доволі таки гордими ще they were людьми, selfish, були егоїстичними they had людьми, all kinds of problems, і в right? них було дуже багато різних проблем. They were cowards. Вони, можна сказати, були просто труси українською мовою, як? Боягузи, да? Боягузи. When it came to standing up for Jesus, they wouldn't do І it. коли They прийшов forsook час him. дійсно проявити особисту готовність стояти за Христа, то вони проявили свою слабкість. Yet after the cross, they were bold and strong. А після Христа вони стали впевненими, мужніми і духовно міцними. And yet they wrote about all the problems that they had. І уявіть, після того, як вони набули цю духовну зрілість, вони записували, зокрема, 4 Євангелія, так? Історію Христа. І вони записували її такою, як вона була, навіть до їхнього навернення. Тобто розказували про всі проблеми, навіть особистого характеру, які вони переживали до розп'яття Христа. They were willing to expose all the negative things about themselves. Вони були готові в своїх Євангеліях відкрити людям всі негативні речі стосовно них самих. And they wrote about it. І вони дійсно писали про це. People don't do that. Люди, як правило, такого не роблять. People don't write about what a coward they were. Люди не пишуть зазвичай про те, якими вони були боягузами. Unless there's personal gain involved. Хіба що тут дійсно є якесь особисте, таке глибоке ставлення. Now, not only this, Але скажу ще більше. but after the cross, Що після розп'яття, після того, як Христос був розп'ятий, they made this great proclamation that Jesus had risen from the dead. а вони, скажімо так, зробили цю велику заявку про те, що Христос воскрес. There were hundreds of people that saw him. І були сотні людей, навіть, можливо, тисячі людей, які бачили його після Воскресіння. Now, somebody might say, oh, well, they could just make that claim to make themselves look good and get money from people. Ну, і хтось може, скептиків може сказати, вони просто це говорили для того, щоб не залишитися, скажімо так, в дурнях, і щоб привабити до себе людей. They would do that for personal gain. І робили це вони просто з особистих якихось корисних бажань, мотивів. But you look at the lives of the apostles. Але якщо ми подивимося на життя, яке прожили апостоли, They were poor. то ми бачимо, що вони були бідні. They often did without food. Вони часто жили, скажімо так, на сухому пайку. They were beaten and persecuted. І їх часто побивали, їх гнали в житті своєму. And yet they relentlessly pushed forward that cause. І тим не менш, вони постійно, безкорисно продовжували проголошувати Христа. People only do that for a few reasons. Як правило, люди в таких обставинах можуть так діяти тільки з декількох причин. Either they're getting rich from it, Або вони від цього набувають якогось матеріального which they were блага, not,
І ми знаємо, що це Or there's some kind of стосується personal їх. benefit which they have Або в done. них якась особиста вигода від Or такої else they ситуації. really believe in the cause that they're pushing forward. Або дійсно третє, це те, що вони воістину дійсно переконані в тому, що те, що вони проголошують, і в чому вони впевнені, що це є дійсно істиною. They had no earthly reason to continue in this cause. В учнів не було ніяких земних людських причин продовжувати наполягати, скажімо так, у своїй вірі і проголошувати її так, як вони це робили. Except that it was really true. Крім одна тільки причина, може бути це тільки те, що вони дійсно вважали і розуміли, що це є істиною. They didn't care about their own personal well-being. They only cared about the cause of God, winning souls and having a relationship with Christ. Вони не переймалися своїм власним добробутом в цій ситуації. Все, що їх хвилювало і все, що керувало їхніми мотивами, це бажання проголошувати Христа, приводити душі до спасіння. That in itself has to say something. І ось сам цей факт повинен нам багато про що сказати. You see, the kind of God that is described in the Bible, Бог, таким, який він є описаний в Біблії, that God cannot be simply invented by humanity. не може бути просто винаходом людства. Because humanity's nature in itself is very selfish and self-centered. Тому що природа людини, як такої, в своїй суті є дуже егоїстичною. Even the most caring person has selfishness in them. І навіть сама така турботлива і на перший погляд безкориснива людина, все одно в душі своїй є якийсь елемент егоїзму. And yet in the Bible, І знову ж таки в Біблії we find a God ми знаходимо Бога, and of course Jesus, Ісуса, зокрема, and principles for living that are completely opposite of everything that the world stands for. і принципи життя, які він пропонує, які абсолютно відрізняються і йдуть в контраст з принципами і стандартами цього світу. That in itself is something that has to prove, it gives credit to the validity of the Bible. І цей факт, він дає дійсно авторитет і пробуджує нас довіру до Біблії. Because what is the reason to invent a God that exposes your faults? Тому що яка була б причина людству придумувати Бога, який викриває їхні пороки і їхні погрішності? If I'm selfish, Якщо я людина, I don't want to write about a God that exposes my selfishness. то я не буду писати про Бога, який викриває мою гріховність, мій егоїзм. And so by very nature, men would never invent something like that. І в своїй людській природі, якби, це нереально, щоб людина написала книжку таку і про такого Бога. Take a look at all the other religions in the world. Подивіться, будь ласка, на всі інші релігії в світі. And the gods that they describe. І богів, які вони представляють. You look at Islam, for example. Наприклад, подивимось на іслам. Islam says that if you die serving God, if you, in other words, if you're a man and you serve God, when you die and go to heaven, He will reward you with 70 virgins. Коран говорить про те, що якщо ви мужчина і ви помираєте за діло Боже, тобто в служінні якомусь, яке говорить про те, що ви служите Богу, то на небі Бог подарує вам 70 дівчат, які стануть вашими жінками. If you kill enough Christians, якщо ви вбиваєте достатньо християн, the more you kill, the better your reward. то чим більше ви християн вб'єте, тим краще буде ваша заслуга на небі. See, the whole concept of God is wrapped around the selfishness of man. Вся концепція Бога в таких релігіях, вона обертається навколо егоїстичних бажань людей. You think about Hinduism. Поговоримо тепер, наприклад, про індуїзм. The gods are very selfish and they demand that you give them food, that you give them all these things that people sacrifice to them. Боги індуїзму, вони надзвичайно егоїстичні, тому що постійно вимагають від людей якихось пожертв, якихось приношень. And if you don't pay enough money or whatever, the gods will be angry with you. І якщо ти не використовуєш на богів достатньо грошей і достатньо своїх якихось ресурсів, то вони будуть злитись на тебе і будуть тебе якось там проклинати. So in Hinduism, it all revolves around the selfishness and the self-centeredness of the gods. Отже, знову ж таки, в індуїзмі ми бачимо цих егоїстичних, спрямованих на себе, на свою користь богів. Which is a human characteristic.
І власне faulty one. вони надають богам своїм людських характеристик. But in Christianity, it's Але the в complete християнстві opposite. ми бачимо, що все абсолютно навпаки. You read about a God who is love, Ми читаємо про Бога, сутністю якого є любов. about a God who would not be selfish in a sense, but would give himself away. Про Бога, який замість того, щоб бути егоїстичним, що притаманно іншим богам, навпаки віддає себе в жертву для людства. A God that defines what is right and wrong. Бога, який розрізняє, робить різницю, робить межу, ставить між добром і злом. A God that does not have the same negative characteristics as humanity, but is a God that is holy. Біблія змальовує Бога, який не живе за тими самими стандартами, якими живе цей світ і все людство, а Бога, який має високі стандартні освяченості. But at the same time, he is holy, he is not condemning. І при тому всьому, що він є святою особою, він не засуджує людство. A God who says, I will call you up, I will give you the power to come up to my level. Бог, який дає людині віру, надію і шанс, і силу підійти до рівня Бога. Ви розумієте, що я маю на увазі, до рівня Бога. So just the very fact that humanity would have the understanding to write about such a God is a claim in itself for the validity of God. І сам факт того, що людство, всій своїй природі, про яку ми говорили, здатно було написати про такого Бога, вже є теж логічним доказом того, що це не писали самі люди, а писав дійсно Бог. So does that make sense to you guys? Чи я говорю про логічні для вашого розуміння речі, чи ні? Just plain reason Отже, просто здоровий глузд, логіка наша, tells you that there must be God. говорить про те, що з того всього, що ми читаємо в Біблії, що за цим повинен стояти Бог. Just plain reason separates Christianity and the God of the Bible from every other І religion. просто логічне пояснення, логічне розчленування всіх цих релігій приводить до того висновку, що Бог християнства – це дійсно Бог, який відрізняється від людських понять і концепцій про Бога і релігію. So Jesus did not give us the option to call him a good man. Отже, пам'ятайте, Ісус не залишив за нами права думати, що Ісус міг бути просто гарною людиною. He asked Peter and the other disciples, "Who do you say that I am?" Він запитав Петра і інших учнів, за кого люди приймають мене. And what was Peter's І answer? що Петро відповів йому? He said, "You are the Він Christ. сказав, ти Христос, You are the Son of the ти living Син God. Божий, живого Бога. There is no other option." І немає ніяких у нас других варіантів, скажімо так, характеристик Бога. And that is exactly why people get offended at the name of І Jesus. саме з цієї причини люди мають претензії, коли ми згадуємо їм про Бога, про Ісуса. Because Christ and the Bible define what is right and wrong. Тому що Христос і Біблія ставлять межу між добром і злом. People do not want to face that in their life. А люди не хочуть в своєму житті робити оце чітке визначення між добром і злом. Because they feel so guilty for the things that they've done. Адже вони відчувають себе настільки винними в тому, що вони роблять в житті не так. They want to push it away, and they want enough religion to make them comfortable, but not to have to change. І вони настільки не хочуть цих змін, що краще будуть навіть свої відчуття провини хотіти комфорту, ніж бути змушеними робити якісь зміни. Yesterday, Slavik and I visited Sergey. Вчора ми з Славіком ми відвідували Сергія. And I was so heartbroken. І моє серце просто вбивалось кров'ю. You guys remember Sergey? Пам'ятаєте The Сергія? young guy. Молодий такий чорнявий He was хлопець. all excited. He was planning Він for був baptism. настільки захоплений, настільки зацікавлений, і навіть планував хрещення приймати. And then all of a sudden, he just stopped coming to the meetings. І буквально за 3 останні Like 3 days ago. останніх 3 Or 3 days before the end of the meetings. Буквально за 2 останніх дня, в п'ятницю і в суботу, він не прийшов. Wouldn't answer his phone. Він не відповідав на дзвінки телефонні. Couldn't get a hold of him. Списалися смс-кою, йому ніхто з ним не міг зв'язатися. So finally, I used my phone to call so he wouldn't recognize the Я number. з свого телефону набрав його номер і дозвонились до нього.
He answered it right away. І Славік одразу якби So he was говорив. ignoring Slavic. І було очевидно, що він одразу відповів на цей незвідомий номер, а Славіка 3 дні ігнорував. He said, I talked to the priest. І він сказав, що я приходив до православного священника, I'm comfortable where I'm at. і я спілкувався з ним про те, що я хочу прийняти хрещення до So церкви. I begged him to at least visit with me for a few minutes. І він сказав, я зрозумів, що православна церква – це те, де моє серце, де мої Finally, he was батьки. willing. І врешті-решт, Лесь говорить, я випросив в нього цієї зустрічі. So we went to see him yesterday. І він врешті-решт погодився, ми поїхали до нього на зустріч. And when I started talking with him, І коли ми почали говорити з ним, he just got really nervous. видно було, що він дуже нервувався, дуже некомфортно себе почував. He said, the priest said it's my decision, and Він сказав, я говорив з священником православним, він сказав, що це I'm going with what my family's always done. власне моє рішення, і я буду чинити так, як це личить моїй сім'ї. His wife kept calling him over and over again. Під час нашої 10-хвилинної розмови, не більше, його жінка 20 разів, мабуть, дзвонила йому на телефон. And he said, I have to go. She keeps calling І me. він говорив, я мушу йти, мене жінка гукає, в нас там якась термінова справа. Galena could hear her. She was saying, you need to come home right now. Quit talking to those І я people. чула, як він говорив, що жінка йому говорила, негайно прямо зараз приходь додому, перестань з ними спілкуватися. So he said, look, I really have to go. I don't want you to pressure me. І він врешті-решт сказав, знаєте, я дійсно мушу йти, не хочу, щоб ви на мене тиснули. He would only talk to me for about 5 minutes. 5 хвилин за того всього часу, що ми I були spent разом. 30 hryvnias on a taxi to get out there. 31 гривню заплатили, щоб приїхати на And it таксі took до us нього. 45 minutes to drive there. І десь півгодини туди їхали. And he wouldn't І even він, talk to me. знаючи навіть це, одразу сказав, що я не хочу з вами So I looked him in the eye. Я подивився йому в очі. And I said, Sergey, I know that you don't have peace about this decision. Сергій, я бачу, що в тебе немає миру в серці відносно того рішення, яке ти прийняв. He stopped for just a minute. І він там на секунду якось ніби And I зупинився. said, you know that you're not following the truth of І Jesus. сказав йому я, ти знаєш, що ти відштовхуєш істину про Ісуса. And if you're not following His truth, you're walking away from І Him. якщо ти не слідуєш за істиною, яку тобі Бог відкрив, то ти, власне, відходиш від самого Бога. And he said, I don't want you to pressure me. І I've знову made ж my таки він сказав, decision. я хочу, це моє рішення, я не хочу, щоб ви тиснули на мене. He said, I have to go. And І then знову ж таки he сказав, left. я мушу піти, вибачте мене, і пішов. He even ran away Він, from us. власне, можна сказати, побіг від He нас. wouldn't even walk back with us to Він his навіть не apartment. хотів з нами разом іти, тобто до його дому, бо ми відійшли до озера He поговорити. has a nice apartment, В нього гарна нова good квартира, job, в нього гарна робота, a lot of business on the Sabbath. багато, скажімо так, справ, бізнес його вигідний дуже в суботній день, He doesn't want to give that up. і він не хоче цього позбавлятися. And his wife was pressuring І him. його жінка тиснула на нього, очевидно, дуже сильно. You see, I wasn't pressuring him. І я, власне, не справляв на нього I was just telling him to follow Я Jesus. просто його спонукав до того, щоб він It was his wife that was pressuring him. А той, хто чинив на нього тиск, це була його жінка. And he told me, don't pressure me. Але він почав мені говорити, не тисніть на мене. And he couldn't even see that he was following the pressure of his own wife. І він навіть сам не усвідомлював того, що він був, скажімо так, піддався тиску своєї дружини. So he walked away from Jesus. І він відійшов від Христа. See, when you're presented with Christ, В when житті, you're presented with Jesus, коли людина зустрічається з Ісусом, you have to make a decision. їй потрібно прийняти рішення. You know, the name of Christ brings conviction to the soul. Ім'я Ісуса Христа приносить переконання в душу людини. Buddha doesn't convict you because he does not define what's right and wrong. Будда не може переконати людину, тому що він не дає визначення того, що є добро, що є зло. Muhammad doesn't convict because all of those principles are revolving around selfishness. Мухаммед не може переконати нас, тому що всі принципи мусульманства, вони обертаються навколо егоїстичної природи людини. But the name of Christ draws a line that you either have to cross on one side or the other. Але ім'я Ісуса Христа проводить в житті людини чітку лінію, і вона повинна вибрати, стати по одну її сторону чи по іншу. And people don't want to be faced with that. А людям не хочеться ставати в житті перед цим вибором, перед цією зміною. It makes them uncomfortable.
І їм стає тоді некомфортно дуже. Because their life has to change. Тому що вони розуміють, що їхнє життя повинно змінитися. See, the life doesn't have to change if I stay in the Orthodox Church. Життя не повинно мені набувати якихось змін, коли я залишаюся в церкві I can do anything православній. that pleases me, and then once a year I go for the Easter and get my blessing on my vodka, and I keep on living my life. Сповідуючи православну релігію, так скажемо, людина може жити звичайним собі життям, 2 рази в рік приходити в церкву, при тому на церковні свята випивати, їсти і відчувати себе комфортно, тому що ця релігія не приносить ніяких незручностей в життя. So the name of Christ offends people because it requires a cross to bear in life. А ім'я Христа визиває претензії людей, адже це ім'я і релігія, яку пропонує Христос, також пропонує хрест кожній людині, свій власний хрест, який вона має нести. But most people are going to want to just continue the way they always have. Але більшість людей, на жаль, ставши перед цим вибором, хочуть просто продовжувати життя, яке вони вели до цього. So it's sad. І це дійсно дуже сумно. But that's what happens. Але так трапляється часто. And, but that doesn't mean that we shouldn't continue to present Jesus. А однак це не означає, що ми повинні перестати проповідувати людям Христа. Because many people will decide for Him. Тому що, слава Богу, що багато людей все ж таки приймуть рішення на користь Христа. All right, I want to run through this with you real quickly, and then we'll take another break. Ми зараз швиденько до кінця пройдемося і потім зробимо перерву. If you look, you see a little part that says differences in Christianity and Islam. You see that? Бачите там такі пункти противоположності в християнстві і ісламі. You see that? Бачите, да? All right. I don't think they had that one on the slides here, but it's okay. Number one, Перше. differences between Christianity and Islam. Отже, відмінності в християнстві і ісламі. Muhammad wrote everything himself. Мухаммед написав все сам про себе. Did you know that? Чи ви знали? Чи знали ви, що Мухаммед, власне, написав сам про He себе? went up into the mountains Він пішов в свій час в гори and spent several days і there. провів там декілька днів, He came down спустився з гір and said, God gave me a vision. і сказав, Бог дав мені видіння. And I've written all these things down that God told me to write. Я записав всі ці видіння, все, що мені Бог продиктував. And you should believe this book because God's given me a vision. І ви повинні вірити цій книжці мною написані, тому що Бог дав мені видіння. Now, what if I did that? Уявіть, що я б так от заявив, написав таку книжку і Or what if заявив. one of you did that? Чи хтось з вас таке зробив? Would it be hard to believe? Чи важко було б нам повірити в істинність цього? Kind of hard to believe, isn't it? If somebody just came out of the mountains and said, God gave me this book, you should believe it because it's the Word of God. Трошки якось важко повірити, коли людина спускається з гір через декілька днів і каже, я ось написав книжку, і ти повинен мені повірити, тому що це слово, яке мені дав Бог. I think he's been up in the mountains too long. Я подумав би, що він трошки задовго там He turned into побув a в горах. caveman like Doug Batchelor. І Удивительно, что 800 миллионов последователей во всем мире. It's interesting that why there are so many people following if it is so logically obvious. It's a very good question. Да, дійсно, цікаве, гарне питання. Did you say that again? Удивительный факт. Why the amazing fact is that so many people follow this It's idea. amazing facts. Or, No, or we need to say that Islam. this is, yeah, Islam. Why people hold if it's so obvious that it's Why do people follow the Catholic Church or the Orthodox А Church? чого люди слідують за католицизмом чи православ'ям, так само, якщо там, очевидно, багато є абсолютно протиречивих Богу і Біблії речей? Because oftentimes these false religions cater to the sins of people. Справа в тому, що дуже часто оці такі хибні релігії, вони насправді потокають егоїстичним бажанням людей. Catholic Church says, do whatever you want, just come and pay the priest and get your indulgence. Католицька церква, наприклад, говорить, що можна жити дійсно життям по велінню серця, а потім просто прийти в церкву, сповідатись, або ще навіть заплатити свій час індулігенцію. The reality is І це зручно людям. that many people are seeking to leave Islam. Але дуже багато людей, реальність, пам'ятаєте, говориться на програмі, що багато людей сьогодні шукають
мусульман шукають нової релігії. The highest request for Bible studies of any language other than English and Spanish is Arabic. В інтернеті найбільший запрос на біблійні уроки саме від мусульман, від людей, які живуть в мусульманських країнах. Because people are finding that it's an empty religion Тому and що they're люди, seeing that. врешті-решт, з цивілізацією починають розуміти, що їхня But релігія many це are стара deceived. релігія. Але багато, однак, все ж таки залишаються обманутими. Примерно какие годы написал Мухаммед Коран? 5 век, наша век. When was the book of Quran When? written? It was, I don't know the exact year, but it was Я like точно something не like пам'ятаю 500s, I але мені think. здається, це What? 500 Look it років. up for us, hold on. Так, подивись свого It's like 500s or something Здається, like що це that. 500-х I роках. don't remember exactly И в when. основном он убеждал тех людей, которые были, считались христианами. Вот Турция, Константинополь, там были же христиане. So he started with persuading people who were сейчас там originally Christian, мусульмане. like starting with people who lived in Turkey. Not necessarily Christian people, Ну, в принципі, but ні. many of these people had no faith. Начало 7 века. What year was The it? beginning of the 7th. Yeah, so like 600s or Да, something. 600-х роках. But he began with a lot of Arabic people that either had no religion or they were Ну, very він like почав пропагувати цю релігію they were all very what you call tribal. серед, You know what I mean by that? серед арабських націй, які, ну скажімо так, не сповідували ще ніяких релігій, вони ще жили такими, ну скажімо так, There were small groups of people in different places and they all believed це так, different things. племенами, так, кочівними. Тобто це були якісь окремі групи людей, які жили на різних територіях якось угруповано. And then he began to unite them under one. І потім він почав ці племена об'єднувати в одну, скажімо так, якусь державну одиницю і під релігійним началом. Там еще были политические мотивы, насколько мне известно. There were some political involved in this process. Yeah, it was a lot of different things, many different things. Звичайно, так. За цим стояло багато різних суто людських мотивів. Кем был Мухаммед вообще? Что о нем говорится? Мальчиком. Who was Muhammad? What do we know about him? Like, what was his background? He was kind of he had been to my I don't know everything about him. Ну, я не знаю. But my knowledge was Багато I think інформації про that неї. he had it was his second wife he is on his second wife. Go ahead. In other words, he had a wife before and then he had another wife. Ну, я знаю, що в нього було Not two at once, but не дві жінки одразу. Да, в нього спочатку була одна жінка, а потім була друга жінка. and he was kind of like, to my knowledge, he was somewhat of an outcast. Ну, він певною мірою в тому суспільстві був таким ізгоєм. And when he had these visions and so forth, his wife said, if you believe that they're from God, you should begin promoting them. І його жінка, яка почула від нього, чула не раз про ці його видіння, вона його спонукала до того, щоб він це почав проголошувати на загал. And so he began locally І він почав свої місцевості sharing his visions and so ділитися forth. з людьми своїми And видіннями. then it just grew from there. Ну і от так з його місцевості це почало ця думка, ця вістка поширюватися далі і далі. So he began uniting all these different tribes І він together. почав under one об'єднувати religion. багато цих різних племен арабських. And you see, that's why they have so many, that's why they hate the Israelites so much. І саме з цієї причини, араби, зокрема, вони мають негативне ставлення до ізраїльтян. Because they believe in the Bible all the way up until Abraham, Isaac, and Ishmael. Тому що спочатку люди, які потім стали мусульманами, вони пішли від тих самих людей, як ми знаємо, які поклонялися спочатку істинному Богу, починаючи від Авраама, потім і Ісака, і Ізмаїла. So up to the point where where Abraham chose, up in the book of Genesis, all the way up until the point where Abraham chooses Isaac as the son of promise, or God does,
they agree with Christianity up until that point, which is like several chapters. Якби да, ми знаємо, що декілька розділів в книзі буття описують те, як була цілісність в роді Авраама відносно релігії, і до того тільки моменту, як Авраам визнав Ісака своїм первенцем і назначив його якби головою роду. Instead of choosing Isaac, they believe that he chose Ishmael. Але вони, мусульмани, говорять, що Біблія неправильно пише, що Авраам вибрав Ізмаїла своїм первенцем, первістком і назначив його продовжувачем. І ось в цьому місці ми розходимося з мусульманами. And that's why they hate the Israelites. І через то вони ненавидять They're the sons of Ishmael and the Israelites are the sons of Isaac. Тому що ізраїльтяни є потомками Ісака, а мусульмани, араби потомками Ізмаїла. Okay. А в Коране есть, какие книги есть в Библии в Коране? И точны ли они как Библия? Like many extra questions about Quran and other students are saying that it's not. Yeah, we can talk about that. Саш, може дійсно пізніше Islam actually respects Jesus as a prophet. Поговорити про якісь моменти Корану, але важливо зазначити, що Коран Muslims believe in Jesus. Коран говорить про Ісуса як про пророка від Бога, і мусульмани вірять про його існування і те, що він дійсно був такий, як є. But they don't believe that he was the son of God, of course. Але вони, звичайно, не вірять, що він був сином Божим. And they believe that he was taken to heaven before he was crucified. І мусульмани стверджують, вірять, що Ісус був пророком, і він не проходить через розп'яття, що Бог забрав його назад на небо до того, як він мав бути розп'ятий. Ислам поделился на несколько ветвей, и две из самых известных – это сунниты и шииты. И я не помню точно, какая из них, но все-таки они видят, что он сын Аллаха. То есть Иса, сын Мирьям, сын Аллаха. Well, you know, we have the two Иса, то есть the Иисус. Sunni and the Shiites. And one of his branches, he doesn't remember which one, believes that Jesus was actually the son of Allah, of God. So one of them is the next tribe, they believe that he was the son of God. And you know what I It's know? probably the Shiites are the ones that are more violent and intolerant. Да, шиїти, вони більш такі агресивно налаштовані, да, то мабуть це сунніти все-таки. The Sunni are the more peaceful. Да, вони такі миротворні більш сунніти. Yeah. And you know what? And they believe that Jesus will be, he will be the prophet who will come right before the... He's going to return right before the end of time. Yeah. Да, і вони також стверджують про те, що Ісус буде саме тим пророком, який повернеться перед кінцем світу, який повернеться, щоб проголосити оце настання Божого царства. So what's amazing about that? І дивовижно, що в цьому є. Is that when the devil poses as Jesus at the end of time? Це те, що коли Ісус буде, якби сатана буде йти атакою на Божий народ в кінці Guess who's going to fall right into that? Who will fall right into that, believing that? In other words, they're going to fall for that deception because of that, the reason that they're looking for Jesus to come back to the earth. Дивіться, в чому суть думки, що в останній час, коли сатана буде імітувати другий прихід Христа, і затуманювати розум людей, намагаючись їх відвернути від істини про другий прихід Христа, що догадайтесь тоді, яка релігія перша спокуситься на цей обман. Саме мусульмани, тому що вони вірять. That's very scary. І це, на жаль, дуже сумно. Because they're going to fall for the end time deception also. Тому що вони будуть тими людьми, які будуть серед обманутих сатаною стосовно другого приходу Христа. It'll be the same thing as the Jews with the І, Jews. на жаль, це саме станеться і з юдеями. You see,
Sometimes people, I'm getting way off the subject, but I want to say Я this and трошки then we'll come back. відхиляюсь від теми, але хочу це сказати. See, some people wonder, how is it possible that the Roman Catholic Church is going to unite all the religions? Деякі люди до сих пір не вірять і якби поставлять під сумнів те, що католицька церква об'єднає під собою всі світові релігії. Have you ever wondered that before? Вам коли-небудь самим здавалося дивним і незрозумілим? Yeah, they could unite all the Christian churches, Да, ну, maybe. But what about everybody else? Логічно, якби зрозуміло, як католицька церква може об'єднати всі християнські деномінації. Well, А як відносно інших релігій? One, the Muslims are looking for Jesus to come Ну, back. по-перше, да, ми вже зрозуміли, що мусульмани очікують другого приходу Христа. So the devil will deceive them that way. One. Отже, таким чином диявол обманить, схибить їх через імітування другого приходу Христа, тому що вони цього очікують. But secondly, Друге, in Revelation it says that the second beast would set up an image to the first beast. В другому Образ першого. в книзі Откровення говориться про те, що образ першого звіря буде зімітованим образом другого звіря, так? It says it will set up an image to the beast that was killed, that was wounded by the sword and lived. Don't say that. So, now think about this. What is the image of the beast? It's church and state Що united. є образом звіря? Це Just like in the days of history. Об'єднання релігійної системи з державною системою, так? Now, in the ancient days, when Rome was an empire, І в древні часи, коли Рим був всесвітньою імперією, how did they rule the world? як вони управляли світом? They would conquer a nation, Вони, наприклад, завойовували якусь націю, and then they would say, you can continue in your culture and your religion as long as you pay homage to us. і говорили, ви можете продовжувати сповідувати свою релігію, поклонятися своєму Богу, тільки на умові того, якщо ви будете платити нам податки, дані давати, так? Тобто поклоняйтесь Богу, але на рівні держави будьте залежними від нас. So, for example, Israel during the days of Jesus, Наприклад, ізраїльтян в часи Ісуса Христа, Ізраїль в часи Ісуса Христа. they were allowed to continue to practice Judaism, Римська імперія дозволила їм продовжувати практикувати свою юдейську віру. but they had to recognize the authority of Rome. Але при цьому всьому вони мали визнавати авторитет і главенство Риму. So the Bible says in the end that there will be an image of that. І Біблія It will говорить, be що repeated. Щоб в останній час така модель, скажімо так, обману і компромісу держави з релігією буде повторена. So all the world will recognize the need for a global authority, which they will vote to be Rome. Весь світ, власне, визнає потребу, світову потребу в одній управляючій силі. So just like ancient Rome, they'll say, you can continue in what you're already doing. І так само, як це було в часи Древнього Риму, ця верховна влада скаже, ви можете по містах своїх сповідувати свої релігії. Continue in Islam. Продовжуйте сповідати іслам, Continue in Hinduism. продовжуйте сповідати індуїзм, It буддизм. doesn't matter. Немає значення, якому Богу ви поклоняєтесь. All we care about is that you recognize our authority. Все, що якби ми вимагаємо від вас, це визнавати нашу верховну владу, наш авторитет світовий на державному рівні. Экономически. And what is their authority? Що, Паша? Ну, экономически каждое государство не сможет существовать. So economically now the countries will be able to exist without being a part of the Мусульмане сейчас system. опережают. Да. No man shall buy or sell. Да, тобто жодна нація не зможе сама по собі вижити і існувати. Арабские Эмираты, Ислам, у них же больше запасов нет. What the Arabic countries, they are the richest countries in the world. Why would they need to be part of the system if they have enough money to sustain themselves? Well, it's not only economic. Ну, це не тільки суть не буде не тільки в економічному аспекті супер. But we know there's going to be global disasters and all these things, and everyone's going to say we need one
authority that Оці rules. глобальні катаклізми, і ми не знаємо, як вони торкнуться і цих на даний момент стабільних держав. І все ж таки весь світ прийде до висновку, що вони потребують якогось глобального організованого правління. And so they'll say, we'll have one system, but everyone can continue as they are. Отже, ця система скаже, ми будемо якби однією, об'єднаною, але кожен на своєму рівні матиме можливість сповідувати свою релігію. You simply have to recognize our authority. Просто визнайте нашу верховенство нашої влади. What is their authority? А що є їхньою владою? Their mark of authority. Що є знаком їхньої влади? Sunday worship. It will unite the world. Богу, будь-якому Богу, Тут саме как бы неділю. нету связи, потому что мусульмане поклоняются в один день, а католики в другой день. Паша, коммунисты видел, они уже объединились. Где ты видишь? Офіцер має бути. Где? How is it confessing your own religion if you have to switch? They're not going to switch. Вони не змінять день поклоніння. I mean, the Islamic leaders, like the president of Pakistan and all these guys, they meet with the Roman Church regularly. Ну, я не думаю, що для вас є дивно, що на даному етапі представники, керівники країн мусульманських, They have саме close ties Пакистану, with the вони church зараз already. мають дуже вже зміцні зв'язки з Ватиканом. Вони постійно, регулярно спілкуються з папою, постійно організовують якісь. Let me say this, then we'll take a break. Ще наступне скажу і зараз буде перерва. In В America, Америці I just saw this like a week ago in a news article, буквально тиждень назад в інтернеті читав новини, статтю that people are promoting the idea of a Sabbath. про те, що в Америці зараз повсюди, там чи в іншому місці виникають ідеї, ну якби люди спонукають, зокрема тепер американську націю до поклоніння Богу в недільний день. And even atheists are recognizing the need І for it. навіть атеїсти зараз визнають потребу, скажімо так, такого на рівні держави вихідного дня, в який би люди всі могли поклонятися. How are they promoting it? А як вони це пропагують? We need a day of rest to get away from work and spend with the family. Вони, скажімо так, роблять удар на значенні цього дня для сім'ї, що всі люди повинні мати вихідний в цей день і проводити час A сім'ї. day for community. День такий, який би був днем, скажімо так, суспільства, днем, коли люди можуть спілкуватися один з одним. Where we can all be together and we can turn off our cell phones and all that. Коли ми можемо повиключати свої телевізори, мобільні телефони і просто проводити час або з сім'єю, або з, скажімо так, оточенням, в якому ми живемо. So for the religious, А для релігійних людей it's good because it's a religious holiday. це теж позитивний момент, тому що для них це релігійне свято. For those that are not Для religious, тих, які не є релігійними людьми, it's good because it's a day for family and це community. теж якби позитивний момент, тому що це день, коли вони можуть відпочити від роботи і провести час з сім'єю. For those of other religions other than А для Christianity, людей з інших релігій, не християнських it's релігій, a day that we can all unite for the common good. це теж день, коли вони можуть відчути якби пульс всього світу і об'єднатися з доброю метою, з позитивною метою для блага всього світу. Let me say one thing. Да, в субботе или воскресенье? Воскресіння. Субота і сказала. Я почему-то Ви знаєте, що неділя. So Sunday will be appealing to everybody for different reasons. Отже, неділя буде комфортною, зручною і бажаною для різних груп людей з різних причин. But this day will unite everybody. І разом з тим, хоч це будуть різні причини, скажімо так, шанування цього дня, але вони об'єднають всіх людей навколо саме цього дня. It's already happening. І це насправді вже відбувається в нашому світі. Now, how about this? How about if I just finish this part, and then we'll be done for the day? Давайте ми зараз до кінця сторіночки пройдемо, я вам пропоную, і потім на сьогодні вже закінчимо заняття. We'll finish a little early, okay? Хорошо? А? Если обеда 6 What shall we have anything after lunch? We're going to do some visitation Будемо this відвідування afternoon. організовувати. And then we have the meeting tonight. Потім ввечері на сьогодні, я So, ви знаєте, так?
Kevin should be here, and just plan to be back in here at 2 o'clock. Пам'ятайте, що нам треба тут зібратися всім 2 години. And if anything changes, we'll let І you якщо know. щось зміниться, якісь плани, то ми 2 години обсудимо і організуємо нашу працю до кінця Some of you дня. I need to talk to because I will need to visit some of your Я хочу з contacts. деякими з вами особисто з вас поговорити, тому що мені потрібно з деякими з ваших That list контактів reminds me of зустрітися. yesterday, okay? Тому All right, so давайте let's 2 finish години this up. зараз. All Давайте right, закінчимо. so Muhammad wrote everything himself. Отже, дивіться, Мухаммед написав все сам про себе. Jesus didn't write Ісус anything нічого не himself. написав сам про себе. And when I was an atheist, I used this as a reason not to believe in the Bible. І коли я був атеїстом, то я використовував оцей факт, що Ісус нічого не написав про себе, щоб не вірити в Біблію. Because I said if Jesus didn't write anything himself, how could he really Тому що я exist? собі думав, якби виправдовував себе так, якщо Ісус нічого про себе не написав, і це не Він написав про себе, то як Він може існувати? But then I realized something. І потім я усвідомив дещо. What is the greater evidence that what you have to say is from God? Що є найбільшим доказом того, що те, що ти говориш, є від Бога? If you yourself write everything, Якщо ви самі пишете про себе, or if hundreds of people write about тобто, you. що є більше достовірним, що одна людина написала сама про себе, або 50 людей написали про тебе і узгоджено якусь інформацію. Which is the stronger testimony? Що є більшим свідченням достовірності? If everybody else, right? Так, другий варіант, так? And so that confirms that Jesus didn't need anyone to write. I'm sorry, Jesus didn't need to write anything himself because everyone else wrote about it. І це є доказом того, що Ісус, власне, не мав потреби писати нічого сам про себе, тому що інші люди писали про нього. They all confirmed what he said was true. І всі ці люди підтверджували те, що він говорив, є істиною. Secondly, Muhammad killed his enemies. Друге, Мухаммед вбивав своїх ворогів. And he says to everyone else that follows him, you need to kill the infidel. І він в Корані спонукає всіх своїх прибічників вбивати тих, хто є так званими невірними. But what did Jesus do for А his що Ісус enemies? робив стосовно своїх ворогів? He prayed for them. Він молився за них. He said, Father, forgive them for they know not what Говорив, they Боже, do. прости їх, Отче, прости їх, тому що вони не знають, що вони роблять. Even when they was killing him on the cross. І навіть коли його вбивали на хресті. That's quite a difference in character, what you said. Я думаю, що тут очевидно разюча відмінність між характерами Ісуса і Мухаммеда. Yes or no? Так чи ні? Difference in character, isn't Так, it? конкретна And- різниця в характерах. There's something about the fact when Jesus prayed for his enemies that moves the heart. І в той факт, що Ісус молився за своїх ворогів, не може не зворушити людського серця. It is not within human power to do that. Тому що, дивіться, в людській істоті не властиво мати таке щире бажання. Human character says, strike back at your enemy. Людський характер говорить, дай відсіч своєму ворогу, дай відповідь йому відповідно до того, як він до тебе проявив. But the character of Jesus goes against everything Але характер Ісуса that humanity Христа, says to do. він постає, скажімо так, як контраст і як відмінність від того всього, що до чого може бути спонукана людська душа. And it wasn't just simply that he taught people to do that, but he lived it in his own life. Ісус не просто вчив людей цього, а Він сам своїм життям показував приклад цього. You see, now this is powerful, guys. Ну, це насправді дійсно дуже є переконливою інформацією. What does evolution teach? Survival of the fittest. What does that teach? Еволюція вчить про виживання найсильнішого. What does it teach? Що це значить? About you. Ну, для вас, що це значить? Who should you care about? Про кого ви повинні Myself, про себе, right? так? I care about myself. Я тільки переймаюсь своєю особою, переживаю за себе. And I have to do whatever I have to do to survive. І я повинна робити все, що тільки можу, для того, щоб вижити в цьому світі. That's what evolution says that you should act like. Теорія еволюції спонукає нас саме до таких дій. And yet when you do that, І коли ми робимо це, when you live for yourself, коли ми живемо для себе, there's something in the heart that tells you it's wrong.
все одно в серці неминуче прийде відчуття, що щось є неправильне в такому підході до життя. What is that? І що це неправильно? Where does that come from? Звідки воно, це турбування, цей дискомфорт приходить в наше Because серце? if evolution was true and we're just a pile of slime, Адже якби еволюція була advanced slime, правдою, і ми були всього-навсього наслідком смерті слабших видів, then why would we have that type of conscience speaking to us? і ми були всього-навсього, скажімо так, наше походження було з якихось примітивних організмів, то чого б в нас в розумі з'явилась оця, скажімо так, дискомфорт відносно того, що це неправильно? Why would we have that good feeling when we do something good for somebody? Чого в нас приходило задоволення від відчуття від того, коли ми робимо добро, чинимо добро іншим людям? Because evolution does not give room for that. Адже еволюція, скажімо так, не передбачає такого альтруїстичного підходу до життя. Does that make sense? Я логічно говорю, так? And so it can only be that God has placed inside of our hearts the knowledge of right and wrong. І таке відчуття може виникати тільки через те, що Бог в наше серце вже заклав розуміння, підсвідоме розуміння різниці між добром і злом. So the true principles of Christianity go completely against evolution. І таким чином істинні принципи християнської релігії, вони повністю протирічні, є протиріччям того, що вчить еволюція. And Jesus demonstrated that in his life. І Ісус проявив це, продемонстрував це своїм життям. All right. Thirdly, Islam requires a sacrifice to appease God. We kind of talked about Ми this вже про already. це говорили, що іслам вимагає жертви для задобрення Бога. And yet Christianity offers a character. The character of a God who is willing to become a sacrifice А for us. християнство відкриває характер Бога, який був готовий стати жертвою, щоб спасти тих, кого він любив. Fourthly, Muhammad had no witnesses that said he saw what he saw. Пам'ятайте, що свідком того, що видів Мухаммед, був тільки він сам. But how many did Jesus Що бачив have? Мухаммед? А скільки свідків мав Ісус? Thousands. Тисячі свідків. Thousands. Тисячі свідків того, що він робив і що він чинив. And then lastly, І останнє. Islam demands that people respect and honor God Іслам вимагає, and meet all the demands that he makes. Іслам вимагає, щоб люди поважали, шанували Бога у відповідь на всі його добрі діяння і силу. And how much they honor and respect him determines what reward they get. І їхнє благословіння від Бога, їхня винагорода є в прямій пропорційно відносно того, скільки вони Богу In дають. other words, my salvation depends on the right Іншим things that I словом, do. в мусульманстві моє спасіння залежить від того, скільки добрих вчинків я роблю. But Christianity presents the complete Але opposite. християнство пропонує абсолютно протилежну ідею. It presents salvation as a gift. Воно презентує спасіння як дар від Бога. And that the reason for obedience is not for personal gain. І говорить про те, що причина нашого послугу Богу не має мотивуватися особистим якимось благом. I'm not being obedient to gain the great prize. Я не хочу бути слухняним Богу тільки для того, щоб отримати від нього якусь нагороду. But God gives me the great prize for free. Але пам'ятаю, що Free to us, Бог not готовий free. дати, скажімо так, винагороду і добро людині просто безкоштовно, просто за те, що він хоче це зробити. And the reason now that I do what He asks is because my heart has been changed by His love, and I do it out of love for Him. І навіть якщо я прошу його про якісь блага, то я зовсім з іншим серцем це роблю. Я хочу його присутності в моєму житті і благословення через те, що я люблю його і потребую його. And so there's a difference there. Отже, ми бачимо відмінність між But if you цими don't look at it closely філософіями. enough, it's hard to tell. Але якщо ми не проникаємо глибоко до того, щоб дослідити ці теми, то можливо ми не помітимо цієї різниці. So Islam says, be good to get the prize. Отже, іслам говорить, будь
хорошим, щоб отримати винагороду. Christianity says God gives you the prize. А християнство говорить, Бог вже дає тобі винагороду. And then you are essentially good because of how that changes you, God's love for І you. ви стаєте хорошими від того, як оце добро, це благо, яке вам дарує Бог в житті, змінює вас на те, щоб ви були дійсно хорошими людьми. There's one more that isn't in your notes. І ще один пункт, який не зазначений в ваших I just нотах. thought about it, and that is Я щойно this. подумав про це і хочу вам сказати. That Islam Пам'ятайте, що and іслам other world і religions, інші світові релігії, they do not offer a personal God. вони не пропонують особистого Бога, тобто Бога, який особисто має до вас відношення. Islam, Buddhism, Hinduism, Іслам, буддизм, індуїзм, наприклад. well, not so much Buddhism, Ну, можливо, не так буддизм, but the other іслам, religions that believe in God. індуїзм і інші релігії, які вірять в існування Бога. It's like there's this great barrier between me and God. В них відчувається в їхньому вченні великий бар'єр, прірва між Богом і людиною. I can't touch God because He's too holy. Я не